від Женецького водоспаду. Ми піднімаємося на ось таку невеличку полонину. Тут буквально 5 хвилин від дороги. Чим вона цікава? Звідси відкривається гарний краєвид на гору Хомяк. Ось бачите зараз по центру. Це є гора Хомяк. А ось вдалині це гора Синяк. Ми мандруємо далі. Ось бачите Хом'як вдалині. А ось там зліва, зараз вже по центру, ось це є дача братів Кличків. Так, ходити по горах, по водоспадах треба гарно пообідати. Ось дивіться, як у Карпатах із підручних, так би мовити, шампурів ми обжарюємо отакі смачненькі сардельки, мисливські всякі. Смакота, ви не відчуваєте запах, а я вже відчуваю. Ну що ж, друзі, ми відвідали Женецький водоспад, який ви бачили, прекрасний відпочинок. Ну, звісно, нам треба сьогодні трошки і перекусити. Це наш карпатський обід. Ну, 100 грам ми будемо трошки випити. От наша активна компанія. Ну, правосуддя. За Карпати. Будьмо. Відкрию вам секрет. Коли ви ходите в гори, обов'язково треба випити 100 грам. Це для профілактики організму. Ось. А ще ви знаєте, що в горах, надзвичайно, все дуже смачне. Короче, я переливу. Отлично, дуже отлично. Так, обід у нас трошки затягнувся. Ось бачите, 2 години ми, от бачите, які вони вже щасливі. Дуже поїли. Поїли, випили. Бачите, наскільки у горах цікаво інколи не тільки проходитися, а інколи навіть пообідати смачно і здорово. Зараз ми слідуємо на незнаний, рідкий, відвідуваний водоспад. Він називається Нарінець. Так, попереджую, це маршрут складності номер 2, швидше всього. Але бачите, навіть такі жінки, от бачите, о, не впало. Ну, за мужчин мовчу. Тепер скажу, чому сюди, от бачите, надзвичайно важко спускатися, тому що тут хащі, самі натуральні карпатські хащі. І не дуже просто прокорити, але навіть непідготовлені наші друзі, бачите, нормально сприймають. Щоб ви зрозуміли, наскільки тут важко, от бачите, які зарослі, які накидання на потік всяких дерев, ось як люди переходять. Маршрут досить складнуватий. Ось ми буквально за 10 метрів знаходимося від знаменитого Нарінецького водоспаду, про якого знає всього-навсього, ну я надіюся, невелика кількість людей. Ну що ж, ми вже підійшли до нашої мети. Перед вами водоспад Нарінець. Ось такий він, натурально природній. І подивіться, навіть оці люди, які прийшли сьогодні в галстуках майже, вони добралися до цього водоспаду. А водоспад досить серйозний, 10 метрів. Що цікаво і приємно, цей водоспад, він досить такий, тут немає бриг. От я стою безпосередньо в нижній частині водоспаду, і на об'єктив навіть не падає і краплинки. 10 метрів має Нарінецький водоспад, він спускається по градусом десь порядку 75 градусів. Зараз я піднімаюся з правої сторони водоспаду. Місце небезпечне. Зараз ми знаходимося на майже вершині водоспаду. До речі, ось бачите, загруженість, так би мовити, повноводність його ось досить пристойна. Висота 10 метрів. От наші друзі там внизу.
от наш трофей. От бачите, це є маленька саламандра. Ну, це дитя саламандри. Оце називається така тваринка. Червону книгу. Вона живе тільки в місцях, де надзвичайно вологость. От вона трошки туди впала, візьми її. Вона живе в місцях, де є саме правильна природня екологія. От ми де тут сьогодні. Екологія. Да, от вона. Угу. От вона і показує цей признак. Ой-ой-ой-ой. Да, ось така красуня. Такий, вона в профіль класна, ну дивись, отак. О, бач? Гордий такий профіль, капець, аж майка завертає. Бач? Оце біолог наш, професор. Оп. Ну що, друзі, ми після Нарнецького водоспаду, ось бачите результат. Туди пройти просто, от Лена, да, от бачите результат. От Саша менше, він взагалі майже не падав. А що я задниці показуєте мені? А що тобі? А от подивіться, а людина ходила, але він має досвід ходьби в Карпатах. Якби з весілля. Жодного навіть. Ні, є якісь там наколінники. Ну що ж, друзі, черговий водоспад, а на сьогодні це другий, Нарінецький. Ми, так би мовити, взяли. Ви бачили, наскільки це було важко. Ми загубили половину наших колег. Ну, слава Богу, всі зійшлися на пункті відправки, на пункті старту.